Як визначити стан пацієнта? Швидко зорієнтуватися та почати надавати першу невідкладну медичну допомогу. Саме ці навички опановували підопічні Центру підготовки населення до національного спротиву та цивільні громадяни. Дане заняття зорієнтовано на іменно на цивільне населення для відпрацювання навичок до медичній допомозі. Звичайно, моделюються звичайні ситуації, які можуть бути кожного дня на кожному кроці. І що допоможе взагалі їм, кому це цікаво в житті. Про всі тонкощі серцево-легеневої реанімації громадянам розповідали представники Товариства Червоного Хреста. Спочатку алгоритм дій обговорювали теоретично, опісля перейшли до практики. Правильні натискання та їх ритм відпрацьовували на спеціальному манекені. Сьогодні ми провели один із курсів, тобто ми серцево-легеневу реанімацію провели для цивільного населення навичкам правильного застосування серцево-легеневої реанімації. Ми дуже раді, що нас запросили на цей захист, тому що якомога більше населення повинно знати, зокрема, базових навичок для рятування життя. До наших курсів ви можете долучитися, знайти наші дані, координати наші та зателефонувати нам. Ви можете нас запросити і ми з радістю безкоштовній основі надамо вам дану інформацію. Мукачівці та гості міста охоче долучаються до таких курсів, бо переконані, що в умовах війни вони є дуже необхідними. Розумію, що є дуже багато там всяких інтернет і ютуб, всяких різних там інформацій, але ніколи нічого не замінить, коли є практика. Тобто практика, вона конче необхідна. Коли ти вживу щось відчуєш, коли ти тримаєш перший раз зброю, коли ти перший раз намагаєшся чути це з ритм, це, напевно, дуже важливо не лише для себе, для якогось свого впевненості, а і взагалі для людини, якій ти зможеш допомогти. Якби Бог уберіг мене, і я не була в такій ситуації. І насправді я дуже хочу, щоб я не побувала в такій ситуації. Але якщо таке станеться, то я дуже сподіваюся, що ці курси допоможуть. Тому я дуже рекомендую всім нашим громадянам, і чоловікам, і жінкам, і підліткам долучатися. Пані Анна часто відвідує подібні заняття та зізнається, що кожен вчитель чи медик розповідає нову та не менш цікаву інформацію. Навички були, декілька разів я проходила вже тренінги, не такі детальні, на жаль, тому захотіла трошки поглибити свої знання. Для мене це дуже актуально, тому що я сама переселенка, приїхала сюди і зрозуміла, що потрібно набути навичок, які допоможуть мені допомогти людям в будь-якій ситуації. Це стосується і воєнного стану, і мирного стану, і також саме відчуття того, що мене будуть оточувати також люди, які зможуть і мені надати допомогу. Курси з надання до медичної допомоги є систематичними. Українці мають можливість звернутися до представників Червоного Хреста або до Центру підготовки населення до національного спротиву, де фахівці нададуть необхідні консультації.